наше вітання, дорогі вінничани. Ну що ж, настав саме той час, коли в ефірі перше інформаційне шоу Вінниччини. І сьогодні в студії для вас працюють Богдана Рясківська, Олександр Бицун та я, Антоніна Почевська. Розпочинаємо! Ех, як бачите, я знову сижу тут один, як у тому квітнику. Мені, як завжди, з цього приводу надзвичайно приємно та навіть млосно на душі, признаюся вам чесно. Сашка, тримайся! Але з іншої сторони розумію, що доведеться мені сьогодні віддуватися за весь чоловічий склад нашого проєкту. Знаєте, як в монети є одна та друга сторона, як у терезів є дві шальки, як у всьому світі початок є чоловічий та жіночий. Інь та янь. Я говорю про те, що сьогодні протягом ефіру я все буду визначатися, чи радіти мені з цього приводу, що я оточений такими чарівними співведучими, чи дійсно доведеться надзвичайно важко, адже я тут сам один, як та белиночка. Але зараз не про це. Ой, горіх жалітися, Саша. Не так, переконаний, друзі, це щось я перебільшую. Але не будемо ми перебільшувати протягом сьогоднішнього ефіру, а будемо розповідати вам голі факти, справжню істину, усе, що відбувалося в Україні та світі загалом. Отож, сьогодні дізнаємося, де та коли жінка намагалася підкупити поліцію м'ясом та вином. Думаєте, що у 6 місяців, у віці 6 місяців, ще рановато займатися спортом? Ми вас переконаємо протягом ефіру, що в такому віці можна навіть ставати на водні лижі. Також дізнаємося, де трапилася трагедія, а саме пожежа, з якої довелося рятувати не лише людей, але й коней. А також дізнаємося, друзі, що в додачу до звичних ІФА та ПЛР-тестів на коронавірус додасться ще й тестування собаками. І про це та інше сьогодні будемо говорити. Сподіваємось, протягом півтори години ви не будете відходити від телеекранів, адже буде дійсно цікаво. Нарешті прийшов мій час з вами привітатись, дорогі вінничани, і хочу почати із новини, власне, із нашої рідної Вінниці. Що ж сталося? У Вінниці нетверезий водій перевозив дуже п'яного друга у багажнику. 22 вересня вночі до патрульних надійшов виклик, що на вулиці Брацлавській у Вінниці сталася бійка. За словами заявниці, декілька невідомих кинули людину у багажник авто та поїхали. Вона також вказала на колір авто – червоний, власне, через що екіпажі поліції розпочали перевірку. Про це повідомляють, власне, у прес-службі патрульної поліції Вінницької області. Одну із машин, що підпадала під опис, копи зупинили. У салоні авто перебувало троє чоловіків, які спочатку відмовлялись вийти з транспортного засобу. Згодом вони зізнали, що в багажнику знаходиться їх 21-річний товариш у стані алкогольного сп'яніння. У багажнику товариш один, під капотом ще двоє друзів, десь під закрилками ще декілька товаришів також в стані алкогольного сп'яніння, знаючи, як... Але, що дуже... Я нещодавно дивилася фільм, там, де в багажнику перевозили песика. Мені так було його шкода, я так переймалася, що він там не задихнувся. От чоловіку, моторошно, мені здається. Вони додали, що він сам забажав там їхати, оскільки не хотів... А, ну, з п'яним чоловіком, мабуть, не посперечаєшся. Не хотів забруднити салон автомобіля. Власне, можемо зараз подивитись відео, як це відбувалось. Пустити автомобіль, вийдіть, відкрити багажник. І як я можу вийти? Вийти, двері відкрити. Дітки, брехати не стане. В багажнику спить п'яний друг. Кинули його в багажник. Це скільки зараз? Я вам розкажу, де він живе, хто він такий. Виявили даний автомобіль, в багажнику знаходиться людина. Там п'яний друг, це така людина. Ось бачили такий відрізок відео, каже, яка це людина, це п'яний друг. Як взагалі спілкуючись із кермувальником, патрульні виявили в нього також ознаки алкогольного сп'яніння. Ну, логічно. Це багато що пояснює. Я там не встиг розгледіти марку автомобіля, знаєте. Здається, що кузов там був типу хетчбек, а не седан. Тому, в принципі, можна вважати, що друг був не зовсім в багажнику, а частково і в багажнику, і в салоні одночасно. Що далі виявилось? Що взагалі у водія, який вів цьому автомобіль,
Посвідчення не було. Порушник погодився пройти огляд на стан сп'яніння у медичному закладі, і результат виявився позитивним. 1,17 проміли алкоголю в організмі. І на нього відкрите кримінальне провадження за статтею 130 «Кермування на підпитку». І зараз визначаються усі обставини цієї справи. Власне, чи була там бійка, чи примусово, чи не примусово отрапився той бідний чолов'яга у багажнику. Ну що ж, отакі новини Вінниці, і смішно, і грішно, а далі буде іще цікавіше. Ну, мені не здає... смішно, і скажу, що грішно. Саш, вибачаю, що тебе перебиваю. Головне, в багажник мене не ложи. А так ти можеш перебивати. Сьогодні ти можеш перейматися, бо ти між нами двома сидиш. То... Все це жарти. Саша буде у цілості і збереженості після ефіру. Ти що, його палкі шанувальниці потім нас ще шукатимуть. О, до речі, ми сьогодні будемо розповідати про те, як шанувальниці захищають інколи гарних хлопців. Ну, а шанувальники? Так. Ну, шанувальники, можливо, згодом на якийсь інший ефір також підготуємо. Ми з Богданом можемо розраховувати на те, що нас хтось захистить? Ви, поки ви у цій студії, будьте... Ти будеш нашим захисником. Я буду вашим куполом. Нашим лицарем. Від будь-яких проблем. Ох. Ну що ж, від жартів переходимо до серйозної які ж це інформації. Жарти? Це серйозно. Саша, переходимо до інформації. Адже на Вінниччині врятували з вогню прив'язаних на пасовищі коней. У Вінницькій області поблизу колишньої ферми в селі Мурафа загорілася трава. В даний час на території паслося кілька прив'язаних коней. Рятувати тварин кинулися небайдужі люди. Про це повідомляє вінницьке видання «Власне інфо». Невідомо, чи виникло загоряння з умисних причин. Через швидке поширення вогню коні, які були прив'язані, потрапили просто в осередок пожежі. Місцеві, які проїжджали повз, їм вдалося витягнути двох коней. І вони повідомили про це повідомили в Муравській об'єднаній територіальній громаді. Місцева мешканка Майя Салямон відразу викликала рятувальників на місце події і каже, що вогонь так швидко поширювався, що якби вона хоча б на 5 хвилин пізніше побачила пожежу, коней не застали б уже в живих. Уявляєте собі ситуацію, коли палає вогонь і тварини не можуть просто нікуди подітися, тому що вони прив'язані. Були, так? Ну, власне, так. Скільки ми говорили про те, що і не знаємо досі, чи це умисно було, чи це було випадково, але те, що не лише страждає природа, а страждають і, власне, тварини через те, що спалюється суха рослинність. Ну, і ось... Коні. Коли, якщо ми не бачимо там маленьких їжачків чи якихось перепілочок у траві, то коней вже можливо побачити нарешті і зрозумієте, що це дуже серйозна проблема. А в очевидиці пожежі також виникла думка про те, що це зумисний підпал. І адже вона повідомила про те, що поруч стояв якийсь чоловік, в якого жінка першим попросила допомоги, проте чоловік від неї просто відмахнувся. Не здивуюся, що пожежа сталася саме через нього, каже пані Майя. Жінці вдалося зупинити повз проїжджаючих людей, які проїжджали повз на мотоблоці, і саме вони і кинулися відв'язувати коней. За словами пані Майі, коні сильно злякалися. Вони почали бити копитами, копитами рити землю під собою, але земля обпікала і копита. В однієї тварини обгорів хвіст. Рятувальники ліквідували пожежу. Ну, якщо це умисний, вибач, Сашенька, якщо це умисний підпал, то просто немає слів. Друзі, уявіть, наскільки це небезпечно, насправді, не лише для коней, які були просто на межі гибелі, ймовірно, якби їм ніхто не допоміг, якби не врятував і не побачив. Так. Але також, наскільки це небезпечно було саме для цієї жінки. Тому що в такій екстреній ситуації, в стресовій ситуації для тварини, яка панікує, яка не знає, що відбувається, надзвичайно небезпечно навіть підходити, наближатися. Тому що, в принципі, вони надзвичайно теж небезпечні в такій ситуації. Це доволі ще потужні тварини, так? Ми знаємо, що чого вартує удар копитом, це каліцтво може бути. І вони під час паніки, не лише каліцтво і смерть. Так? Так, насправді неодноразово, друзі, ми підіймали цю тематику. Неодноразово у наших ефірах обговорювали те, що відбувається, на жаль, продовжує відбуватися. Зазвичай рідко люди шукають альтернативу спалювання сухої трави, листя з дерев, яке опало. Ця пора, осінь, саме та гаряча пора,
коли зазвичай таке трапляється. Після будьте обачними, будь ласка. Після цього слова сполучення «гаряча пора» звучить якось взагалі так, моторошно. Так, моторошно. І ситуація моторошна, на щастя, особливо ніхто в цій ситуації не постраждав, але втім потрібно не забувати, що це не одиничний випадок. Таке траплялося і, на жаль, можемо припустити, що за необачності може й в майбутньому також подібне трапитись. На сьогодні хочемо також висвітлити дуже важливу тематику, яка, зокрема, надзвичайно поширена за кордоном, на Заході, в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, часто практикують у водійських посвідченнях водіям зазначати відомості про те, чи згодні, чи відмовляються вони стати донорами органів для людей, які цього потребують, у разі їхньої раптової смерті на дорозі. Ми вийшли на вулиці міста та опитали вінничан, на їхню думку, як вони вважають, українці готові до такої ініціативи? Послухаємо їхні відповіді. Таке дуже спірне питання, дуже спірне. З одного боку, так, людина повинна визначити сама, чи згодна вона на це чи ні. Але з іншого боку, чи буде це використано за призначенням, так, чи піде це тим людям, яким це потрібно, а не хто більше заплатив. Я за такий проект. Наскільки я знаю, у нас з цим проблема, і законодавчої бази на то не було. І, в принципі, я думаю, що це круто. Круто, так. Я згоден. Ну, принаймні, люди все ж таки на дорогах гинуть, ну, це факт. І ну, якщо людина може допомогти іншій людині вижити, да, та, що фактично загинула, то ну, чому б ні? Це загально планетарна практика, в принципі, можемо говорити так. Надто така глобальна тема, і, в принципі, не варто ну, пов'язувати це саме з водійськими правами. Воно, в принципі, десь і на соціальному рівні, якби не до порівняння. Ну, це моя власна думка. Але, ну, насправді, ми, ну, наше суспільство, мені здається, ще до цього не готове. Я думаю, що більшість, може бути, згодяться, але менталітет нашої людини така, що більшість не згодиться. Водійському посвідченню писати, я думаю, не потрібно, а така ця ідея дуже, між прочим, хороша. Звісно, хотілося б, щоб люди могли це отримати. Тому що я розумію, що це таке, коли хочеться жити. Не виходить. Я вважаю, що за це мають вже відповідати його родичі. Коли людина погибла, найближчі люди, тобто їх запитати, чи ви згодні на це, якщо вони вже дають там свою згоду, то чому б ні? Я вважаю, що ці органи будуть корисні для інших людей, можливо. Якщо вже людина ну, вже нічого не виправити, то чому б не використати їх в цілях, гарних цілях, щоб допомогти іншим людям. Але, звичайно, щоб на цьому не заробляли якісь там люди нечесним способом. Статистика дійсно стверджує, що на дорогах небезпечно і часто стаються ДТП. Але все ж таки добре те, що міська влада додає чимбагато зусиль для того, аби пересування у громадському транспорті, за який вони, власне, відповідає, було більш безпечним. Це нас тішить. До речі, якраз таки про громадський транспорт хочеться одразу поговорити, адже минулого тижня, 24 вересня, у Вінниці відбулося тестування першого тролейбуса Вінлайн вінницького виробництва за маршрутом номер 10, так, але це незвичний, про який ми сьогодні поговоримо, Magic адже це Vinline. Перший тролейбус, так, насправді дійсно Magic, у чому ж його магія заключається? В тому, що він з автономним ходом віднині, і цей автономний хід розрахований на 20 кілометрів. Що означає автономний? Вусики відв'язані? От, до речі, я дуже пам'ятаю, як колись мої друзі, Роги. Не друзі, а ми їхали з ними у тролейбусі, і два хлопчики пояснювали, верніше, один хлопчик пояснював іншому, чим відрізняється тролейбус від трамваю. І він говорив, ну ти що не розумієш, трамвай, він же по рельсам ходить, а так. Тролейбус з рогами. Розумієте? От, в принципі, то це буде без рогів тролейбус чи насправді, без водія? Як? Він буде мати свої рожки, які називають штангами для контакту з електролініями, але ці рожки він вміє опускати, знаєте, як котики, вушка, коли насторожує. Як равлики. Майже. І ось, запитайте мені, а як же ж він буде рухатись, цей тролейбус, якщо як він не буде торкатися?
Яке неочікуване запитання, я тобі скажу. Ти сказав, запитай, я запитала. Так, насправді цей тролейбус оснащений батареями, батареями, які будуть заряджатися під час того, як він буде рухатися. І на відстань біля 2,2 кілометрів він зможе їхати без контакту, так, без контакту з електролініями. Так, до речі, зникне світло, він собі ще може їхати. Ну, певно, не на це. Я тобі розповім. Вона думає відразу логічно. Вона абсолютно всі прораховує варіанти. Ну, бачиш, все місто стоїть, немає світла у місті, але а цей тролейбус бере і їде. Мені здається, що тролейбусні лінії під'єднані до такої електромережі, яка є першочерговою, що там, мабуть, і світло то й не пропадає. Ну, а раптом? Насправді, йому не можна їхати, тому що ти знаєш, Богдана, що весь громадський транспорт рухається згідно графіку. Так, і один маршрут має їхати за виключно іншим. За іншим. Тому, ну, знаєш, не комільфо буде для цього тролейбуса, так просто, знаєш, об'їхати ті, які стоять і не можуть рухати. І повз так. Просто помахав ручкою, а в мене автономний хід, на секундочку. Насправді, дуже важлива подія для Вінниці, зважаючи на те, що транспортна інфраструктура також повинна розвиватися, як розвивається Вінницька ОТГ, збільшуються межі нашого місця, а людям якось потрібно їздити, добиратися на роботу, зокрема. І ось така модифікація дозволить поліпшити транспортне сполучення з мікрорайоном, який розбудовується по Немирівському шосе. До цього тестування тролейбусу Мінлайн за номером 10 долучився міський голова Вінниці Сергій Моргунов, очільник Вінницької транспортної компанії Михайло Луценко розповів, що зарядка тролейбусу відбувається під час руху на лінії, як я вже встиг зауважити. Врешті, коли лінія закінчується, опускаються штанги, які ви бачите на телеекранах зараз, автономно, самостійно, автоматично, чи автоматизовано, як правильно сказати. І на заряджених батареях, якими оснащений тролейбус, їх 140 одиниць, вони розташовані по всьому периметру тролейбуса. І на цих батареях транспорт вже може рухатися далі наступні три зупинки. Так, щоб підняти штанги, тому що якщо вже опустили, то якось треба їх підняти. Для того, щоб знову їх підняти, є спеціальне обладнання перед зупинкою на Чехова. Тролейбус тестуватимуть протягом місяця, цей маршрут також тестуватимуть, як він буде справлятися з перевезенням пасажирів, щоб, власне, з'ясувати особливості роботи транспорту безпосередньо в роботі. І як говорять, власне, у відомості, маючи всі дані, будемо дивитися, куди пускати тролейбус, куди ж ні, додав пан Луценко. Цей тролейбус курсуватиме за маршрутом кожну годину. Надзвичайно важлива інформація саме для тих людей, хто мешкає у цьому районі. А ми можемо послухати, що під час такого тестування зазначив міський голова стосовно, власне, і доцільності маршруту. Цікаво. Свої два питання. Перше питання – це купівля додаткових одиниць транспорту, що набагато дорожче, або модернізація існуючого електротранспорту і продовження існуючих маршрутів. В даному випадку є пропозиція продовжити маршрут тролейбуса номер 10, який йде з Вишеньки до Гроша, і продовжити на цих 2,2 кілометри. Це плюс ще три зупинки в кожен бік. В тестовому режимі буде він ходити. Ви знаєте, що ми зробили за останні 2 роки 6 нових тролейбусів інлайн. На одному з цих тролейбусів встановлена система спеціально автоматичного пускання цих як штамп. І будемо зараз перевіряти, як він себе зарекомендує безпосередньо такий модернізований тролейбус. І далі будемо збільшувати, я думаю, що воно буде позитивно, будемо збільшувати кількість тролейбусів саме на цьому маршруті. Однозначно будемо по такому ж принципу продовжити маршрути в районі аграрного університету до Гнівоцької перемички. І я думаю, що це один із таких елементів розширення маршрутної мережі, крім закупівлі нових видів транспорту, я маю на увазі автобусів, які ми зараз розглядаємо варіанти або на газу, або на електробуси. І паралельно саме модернізація або будівництво нових тролейбусів саме з такими системами.
Що цікаво, Сергій Моргунов якраз давав свій коментар в тролейбусі, що рухався знову ж таки автономним ходом, якраз після зупинки на Чехова. Наступні три зупинки до розвороту він їхав з опущеними штангами. Власне, мали можливість також протестувати, як і наскільки комфортно рухатись саме у такому виді транспорту. Як він також зазначив, були альтернативні варіанти виходу з цієї ситуації, адже транспортну інфраструктуру потрібно розбудовувати та оновлювати, зокрема. І це набагато дешевше, мається на увазі така альтернатива, набагато дешевше, ніж встановлювати нові опори, проводити нові лінії, як це колись було по вулиці Пирогова до електромережі, до агрономічного. Але що радує, що також ця ініціатива також буде запроваджена у абсолютно різних куточках нашого міста. Лише потрібно, знаєте, протестувати, аби виявити всі плюси та мінуси. Так ось воно що, це не тоді, не на той випадок, якщо світла не буде. Насправді чудова новина, тому що вирішується проблема того, щоб добиратися у крайні точки нашого міста, де, власне, розбудовується. І знаємо, що запустили вже автобуси і рейси різні до сіл прилеглих, до Вінниччини. І ще вирішується таким ось чином проблематика того, щоб хто живе трішечки далі, ніж закінчувався раніше маршрут того самого 10-го тролейбуса, добереться з опущеними ріжками. Ну, і з піднятим настроєм. Так. Як максимум хороша новина, яку ми отримали, і отримали всі жителі, які проживають в районі Перемички Агрономічної, що скоро все-таки закільцюють тролейбусну лінію в їхньому районі, дуже чекають на це ті мешканці. Ну і як мінімум корисну інформацію, яку ми з вами на сьогодні отримали, і також глядачі світанку, це те, що роги у тролейбуса називаються штанги. Ну, не будучи спеціалістами, ми тепер в курсі. Не будучи спеціалістами з астрології та астрономії, багато людей сидять і листають газету або інтернет-ресурси в пошуку гороскопчика на сьогодні для овнів, для терезів, там, для козерогів. Але освічені астрономи і астрологи знають, що космічна погода насправді вона єдина для всіх. А досвідчені глядачі вже знають, що збуваються саме ті прогнози, а які транслюються саме у світанку. Тому саме час. День сріблясто-зеленкуватого місяця – мої найкращі вітання. Сьогодні розпочинається надзвичайно потужна доба – доба корони. А це значить, що сил у нас максимум. Здається, що ми можемо гори звернути, але не даємо собі великого навантаження, тому що ми повинні виконати об'єм роботи, який намітили обов'язково до кінця робочого дня. Сьогодні дуже добре відправитись в подорож, освідчитись в коханні. І ще така прикмета, що зачата сьогодні дитинка буде надзвичайно здоровою. Погана прикмета – це падаючі, ріжучі, колючі предмети. І купуючи ніжні, беріть за нього здачі. Ви ніколи не поріжетесь цим ножем. Народжені сьогодні – це справжні довгожителі. Але при умові, що вони не роблять ніяких екстремальних вчинків, тому що доля не любить, коли її занадто випробовують. Сьогодні мінерал дня, наш захисник – це гематит, камінь, який називають кровавик. Тому що при обробці він стає кроваво-червоного кольору. Це найкращий амулет для військових. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Водолія. 11-й знак зодіаку – це той самий Водолій, якому Всевишній наказав залити всесвітнім потопом землю, коли люди почали грішити. Ми стаємо веселі, життєрадісні, нас тягне до спілкування. Дуже добре піти в гості сьогодні. Ну і також звернутися в адміністративні органи. В дні Водолія нам хочеться чогось смачненько, жирненько. Це повітряний знак. Організм потребує жирів, нам хочеться гарно одягнутися. І, звичайно, дуже добре полікувати в ці дні протилежний знак Терези, який відповідає за наші нирочки, за нашу підшлункову залозу. Тобто добре виводити камінчики і пісочок. Сьогодні коронна страва у наших предків на столі – це була запечена гуска. Адже вчора був пісний день, свято велике, воздвиження Христа Господнього. Так що сьогодні уже полосуємо гускою. Сьогодні ми згадуємо про
Едвіна Хаббла, День його пам'яті. Великий американський астроном, який вивчав галактики, туманності, закон, названий його іменем, вивів. Ну і, звичайно, знаменитий космічний телескоп імені Хаббла, запущений ще в 1990 році. 30 років він працює на орбіті, передає нам неймовірно прекрасні пейзажі Всесвіту, які можна подивитися у нас в планетарії. І нехай усім нам, усіх наших добрих справах посприяє розташування небесних світил. Якщо ви вважали, що понеділок важкий день і ось саме переймалися, як провести його правильно, то відкривайте планер, а зараз вже час занотовувати. Значить, спочатку ви одягаєтеся в щось гарненьке, бажано, щоб це було щось з прикрасами з гематиту. Далі ви рушаєте до адміністративних органів, сьогодні все вдасться, що ви там запланували. А потім запланували. Їсте гарненьке. Потім повертайтеся додому, обов'язково печете гуску, ну і кличте до себе гостей. Ну і скажіть після цього, що понеділок – день невдалий. Прекрасний просто понеділок. І часто пам'ятаю, як говорить Марія Федорівна, дуже часто – довіряй, але перевіряй. І, власне, хочу розказати, що ж тепер можна перевіряти в нашій державі, в нашій Україні. Адже в нас запустили сервіс онлайн-перевірки посвідчення водія. Особисті дані водіїв не розкриватимуть, але це дасть змогу за кілька хвилин перевірити чинність посвідчення. Сервіс онлайн-перевірки посвідчень розробили у головному сервісному центрі МВС. Така функція надасть можливість зацікавленим установам та громадянам, власне, самостійно перевірити, чи справді видавали посвідчення, а також побачити категорії. Скористатись сервісом досить легко. Необхідно за посиланням ввести серію, от вас ви зараз бачите на екрані, де варто вводити. Туди вводити 3 літери та шестизначний номер посвідчення водія у відповідні поля. Якщо є такі дані в єдиному державному реєстрі МВС, тоді на екрані з'явиться вся інформація, зазначена на бланку посвідчення. Сервіс надає можливість перевірити посвідчення водія, видані після 2013 року. На жаль, до того не можна перевірити посвідчення. А що в цьому є якась необхідність? Є проблематика підробки саме водійських посвідчень? Так, хочу дізнатися, чи дійсно ти навчався і отримав водійське посвідчення, чи ти його за пів свинки придбав? Мені здається, що навіть ті придбані все одно вносилися в реєстр. Ну, можливо, хтось підробив посвідчення або дав якісь лжесвідчення про те, що він має водійське посвідчення. Або ж, як бачимо, що їздять, і в нас із першої інформації, яку ми розповідали, що їздив водій без прав. Можливо, потім він їх якимось чином підробив. Можна їздити без прав, проте ось тут, де записи роблять всі на руці, треба записати 6 цифр водійського посвідчення, і тоді можете його не брати. Щоб можна було перевірити. Також, власне, чому, для чого ж він? Додаю, що цей сервіс буде корисний для представників інших держав, яким буде необхідно перевірити інформацію стосовно видачі посвідчення водія в Україні, зокрема представникам Румунії, Польщі, Угорщини, Німеччини та Італії, при обміні, власне, українського посвідчення водія на національні. Також буде корисним для бізнесу, оскільки лише у 2 кліки можна самостійно перевірити чинність посвідчення водія та відкриті категорії, принаймні, працівників на роботу. Якщо там варто якимось нелегковим автомобілем перевозити щось, а вантажним. Часто в резюме роботодавці вписують необхідність категорії. Так, і якщо приходить, показує свої права, одразу може роботодавець перевірити, чи дійсно є в нього така категорія, чи можна брати його на роботу і полегшить тим, хто за кордоном хоче обміняти водійські права і пересуватись іншою дорогами іншої держави на власній автівці. Ну, цікава інформація. Цікава, мені здається, що навіть після цього, знаєте, старту роботи цього сервісу, люди просто заради цікавості почнуть перевіряти. Всі свої, зараз всі побігли до цього сервісу перевіряти. А чи моє водійське посвідчення, знаєте... часом не хибне? Так, не підроблене. За що я кошти платив, зокрема, за бланк? Не біжіть від екранів, зробіть це потім, залишайтеся ще з нами, адже ми ще маємо, що вам дати на обробку ваших знань. До речі, стосовно коштів, якраз таки про них хочемо теж поговорити, адже така, знаєте, приголомшлива новина стосовно того, що віднині, та й колись, певно, ті, хто мають, вимірювали кошти не саме номіналом їх, знаєте, а об'ємами. Не потрібно тобі відро грошей? Це колись купонами, мільйон купонів тобі. Щось на кшталт того. Справа в тому, що Національний банк України виставив на продаж брухт
Металобрухт. Але незвичний металобрухт, друзі, а брухт монет. Монет, виведених з експлуатації. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Монети будуть продані на аукціоні. Нацбанк планує продати такі монети, які складають номіналом 1, 2, 5, 10, 25, 50 копійок і 1 гривня. Загальна вага цих монет, які викладені на аукціон. Відро? Так. Скільки ж відер, запитаєте ви мене? Складає більше, трішки більше 40 тонн. Уявіть собі, 40 тонн! Ого, ж треба стільки монет! А ну, мабуть, вони йдуть на переплавку, як ну, ці метали? Ну, може, хтось якийсь колекціонер зробить музей монет, або як роблять будинки. Дизайнерський із підхід, так? Оброблять всі стіни монетками. Монета однокопієчна, двокопієчна, 50-копієчна. Хто ви грає в аукціоні на Прозоро, до речі, зможе повністю розпоряджатися. А яка стартова ціна лоту невідома? Є, звісно, і така інформація. Як я вже сказав, це згідно офіційних даних держзакупівель, а згідно даними Прозоро, початкова ціна продажу цього лота складає 135,5 тисяч гривень. Тому, якщо маєш декілька лідер гривень, чи то... я? Вони підрахували, скільки копійочок. Ні, насправді тут вже номінал іде виключно, я думаю, за вагою самого монетобрухту, так його назвемо. Я думаю, що хтось навіть може собі це дозволити, дійсно, в якихось дизайнерських навіть рішеннях. Звісно, куплять. Справа в тому, що дата проведення електронного аукціону визначена саме на 9 жовтня 2020-го. Записую свій планер, так як ти говорила, не забудь тільки визначити, який камінь оберіг в той день, чи можна їсти жирненьке, чи ні. Я буду подобається монети в 50 копійок і в гривню, я вже визначилася, що треба брати всі 40 тонн. До речі, знаємо, що також з обігу будуть виводитися монети 25 копійок і 50, і також їх будуть номінали паперових банкнот, також малих, низьких номіналів також будуть замінятися на монети. Але є час, щоб їх безкоштовно, абсолютно безкоштовно, ну як безкоштовно, замінити на відповідні гроші, так, у представництвах банків. На ті гроші, які будуть в обігу, врешті-решт. Які вже не будуть, які залишаться. Які вже не будуть розцінюватися, відважуватися відрами і розцінюватися як металобрухт. Так. І як повідомлялося, Нацбанк починає наступний етап оновлення банкнот та монет. З обігу будуть виведені, як я вже сказав, монети номіналом 25 копійок, а також всі паперові банкноти, випущені до 2003 року. Протягом 3 років, до речі, їх можна обміняти, тому не хвилюйтеся, якщо маєте достатньо цих копійочок. І такі банкноти і монети перестають бути платіжним засобом вже з 1 жовтня цього року. Варто поквапитися. Тому, аби ви не здивувалися, набравши в кишеню саме ось такого номіналу, що потім в магазині чи десь де ви ще розраховуєтеся готівкою, на жаль, у вас ці гроші приймати не будуть. Знаєш, як раніше, зазвичай продавчині дуже тішились, коли там їм приносиш багато копійок, а то, якщо ви принесли багато копійок і вам не втішили, значить вже пройшов термін прийняття цих купюр чи копійочок, власне, у обіг та у платежеспособності. Так, здатність. Платоспроможність. Друзі, Нацбанк, як я вже сказав, осучаснює банкнотно-монетний ряд, і були замінені номінали банкнот і монетами, також мається на увазі низькі номінали, вилучені з обігу монети дрібних номіналів та введено в обіг банкноту найвищого номіналу – 1000 гривень. Я думаю, багато хто з українців вже мав нагоду потримати в руках ось цю завітну купюру одненьку, єдину. Можете всі витрати вже її. Притиснути десь до серця у нагрудному кишені. Я думаю, що таку не тратять, а десь ховають під подушкою. Але недовго колекціонуйте, щоб не дожили до того, не дочекатися до того часу, що її, знаєте, виведуть з номіналу. Якось я розповідаю вам цю новину, а сам своїми думками, підсвідомістю згадую, де ж там у мене на шафі було у, знаєте, сховку, так, ось такій коробочці, були, напевно,
кілограма пів точно монет номіналом 1 та 2 копійки, які вже я ось так зберігав. Аукціон зробити. До речі, власне, він знаєш, що деякі монети року випуску 92-го, так, знаю, здається, 2 копійки вважаються дуже цінними, і їх можна продати. Ой, знаю, Тоню, знаю. Я вже... Ти вже там попорпався і не знайшов, я так розумію. Півдня свого життя я витратив, щоб перебирав всі ці монети, і, на жаль, подібної рідкісної не знайшов. А друзі, а ви пам'ятаєте, що з 20 грудня 2019 року в Україні введені в обіг монети номіналом 5 гривень, а вже... Ти бачив таку монету? Так, а з 3 червня... 5 гривень бачив таку монету? А з 3... Я 2 бачила. Так, а з 3 червня 2020 року монети номіналом 10 гривень, які і цю поступово... ти теж бачив? Які... Цю не бачив. Як і 1000 гривень я, знаєте, бачив, але ще не тримав у руках. Все, чекаю, коли мені те щастя нагряне. Але поки що воно мене минає, друзі. Вже можна буде, я вже собі придумала, що якщо вони мені потраплять до рук, то це буде щасливий день, я буду загадувати бажання. Бачиш, які хороші новини я сама собі створюю. Ну і в будь-якому разі, якщо буде виходити з обігу якісь монети чи приходити, дізнатись, де ж їх можна обміняти, чи де їх можна здати. Все це можна буде, звісно, у наших випусках новин, адже там вся зібрана актуальна інформація про всю нашу Вінницю. Тож давайте дивитися. Спорткомплекс «Аквавін», що на Янгеля, до початку зими матиме систему опалення. Він готовий на 65%. Нині утеплюють фасад, влаштовують комунікації, вкладають покриття в ігровій залі. На підготовку приміщення на час холодів до консервації вінницькі депутати виділили 8 мільйонів гривень з бюджету громади. Ми в зв'язку з карантином скоротили видатки по цьому об'єкту, тому що нам необхідно було в першу чергу завершити школу. Ми концентруємо увагу або наші зусилля на завершенні будівельної частини корпусу в ШМЕДЕ. Але зараз ми провели відповідну оптимізацію по бюджету, маємо певну економію по нашим видаткам і можемо перенаправити відповідний ресурс. Так само ми направляємо 800 тисяч гривень на встановлення вікон по корпусу дитячого садочку номер 16 по вулиці Зєрова для того, щоб знову ж таки законсервувати на зимовий період. І 1 мільйон гривень на продовження реставрації будівлі школи номер 2. Загалом півсотні питань ухвалили депутати на сесії Вінницької міської ради. Зокрема, подбали про безпеку вінницьких школяриків під час навчання. Вересень закінчується, а відтак потрібно поповнювати запаси противірусної броні в садочках, школах і позашкільних закладах. Влітку на це місто спрямувало 6,7 мільйона гривень. Тепер мова йде про період з жовтня по грудень, і в бюджеті передбачили 24 мільйони. І все це силами міської громади. Поки що від держави лише обіцянки підтримати. Як і в питанні безкоштовного харчування дітей внутрішньопереміщених із окупованого Сходу та Криму. Це виключний клопіт місцевої влади, тож ще майже 500 000 виділять на обіди дітям. На жаль, уряд не передбачив фінансування за рахунок державного бюджету, але ми вважаємо, що це питання правильне, і тому за рахунок міського бюджету будемо забезпечувати харчування цієї категорії осіб. А саме, якщо говорити про місто Вінницю, у нас 502 таких дитини, які в садочках виховуються 147, в школах 355 дітей навчається. І врешті на сесії розставили крапки у питанні збереження Замкової гори, що на Старому місті. Депутати прийняли рішення назвати її «Урочище Замкова гора». В правовому полі ведуться перемовини із орендарем, чия територія біля підніжжя археологічної пам'ятки, аби той укріпив схил, а також профінансував продовження археологічних досліджень. Підопічні Вінницького територіального центру обзавелись власним двоколісним транспортом. 5 новеньких рожевих велосипедів українського виробництва подарували активним пенсіонерам представники Німецького товариства міжнародного співробітництва. Захоплення велоспортом у підопічних терцентру почалось з перемоги в конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». Продовж 3 місяці вони по кілька годин на день безкоштовно користувались двоколісними «Некстбайку». Тепер же крутити педалі можуть до схочу. Це не перший проект, який до допомагають реалізувати німецькі партнери. Велика шана і подяка проєкту за те, що вони підтримують нас, за те, що завжди з містом, завжди підтримують ідеї наших містян і
те, що потрібно нашій територіальній громаді, завжди проваджується з проєктом GIZ. Хочу сказати, що проєкт підтримує нас як в економічних питаннях, так і в соціальних питаннях, в питаннях урбаністики. І це дає нам ще один поштовх і досвід європейських країн і міст, як саме розвиваються територіальні громади і що потрібно жителям територіальних громад. У територіальному центрі соціального обслуговування міста на обліку 2000 пенсіонерів. На заслуженому відпочинку не нудьгують. А задля гендерної рівності меценати пообіцяли привезти велосипеди і для чоловіків. Їх в команді двоє. Тож поки що спостерігають, як рожевий транспорт сідлає прекрасна половина колективу. Дуже зручний, дуже легесенький. Дивіться, як він легко. Так він легесенький для дівчинки. О, а тормоз хватає супер, дуже чудовий, дуже. Дякуємо нашому ньюсруму за новини, такі якісь давайте позитивні. Давайте подякуємо ще ситуаційному центру, це буде так, справедливо. Звісно, вони слідкують за усім, що відбувається в нашому місті, і за допомогою них можемо передати усе це вам. Давайте подякуємо нашим телеглядачам, дорогі міські ведучі, за те, що вони залишаються з нами і завжди традиційно дивляться усе, що ми їм готуємо. Давайте я вже подякую нашому головному редактору, тому що поки ми дивилися новини, вона повідомила сюди мені тихенько у вушко, що Тоня, твій щасливий день сьогодні, тому що 5-гривневу монету я тобі сьогодні подарую. Ну і прийшов час бути ще щасливішими, адже ми зараз навчимося відрізняти справдиві новини від неправдивих. Мені здається, Бодю, що ми вже таки навчилися це робити, багато дуже робили. Хтось зараз просто дивиться, будемо перевіряти навички. Так, перевіряти навички, якщо ви нас дивитесь щоденно, в чому я впевнена, то ви теж будете перевіряти навички, якщо ж ви не постійний глядач цієї рубрики. Нема тоді таких, у нас тільки постійні. Разом з нами, яким чином відрізняти фейкову інформацію від нефейкової. Сьогодні цей блок проведе Антоніна Пачевська, яка підготувала для вас традиційно три новини, дві з яких є правдиві і одна неправдива. Абсолютно. І ми зараз будемо це визначати. Тонечка, тобі слово. Ну, тож, дорогі глядачі, дорогі мої співведучі, налаштовуйте це своє сито правди, сито об'єктивності, як я люблю казати. І зараз перша новина. Збільшене споживання в країні огірків та капусти зменшує ризик смерті від COVID-19. Отримані результати досліджень вчених про те, що така дієта викликає підвищену антиоксидантну активність і є відповідно ефективним захистом від важких форм COVID. Різні види капусти користуються популярністю саме в тих країнах, де була зафіксована найнижча смертність від коронавірусу, зокрема у Німеччині та Південній Кореї. Враховуючи те, що нещодавно говорили про користь полину і взагалі народної медицини з приводу коронавірусу, яку зараз досліджують, то можливо і капуста допомагає. Капуста та огірки. Та огірки, ну не знаю, ну мені здається, що це в принципі, може бути і правдою. Знаєте, насправді це медично доведений факт, що антиоксиданти дуже позитивно впливають взагалі на боротьбу і на захист організму з різноманітними боротьбу хворобами, зокрема, і дуже допомагають у боротьбі з онкологією, попередженню виникнення. Тому, в принципі, зважаючи, як ти вже сама навіть натякнула про те, що дійсно, я все не забуваю говорити про те, що і фармакогнозія дуже значний внесок робить у лікуванні наряду з пігулками. Тому, в принципі, я надихнувся огірками та капустою. Що таке фармакогнозія? Поясни, будь ласка, наука, приземленим. Це наука, яка вивчає лікарські рослини. Так, лікарські, саме лікарські рослини. Їх вплив у лікуванні. Ну, бачите, друзі, ви можете так само визначати, як ми. Як я, на свої знання загальні, або, як Саша, на Сашину фармакогнозію. Фармакогнозію, так, друзі. Я на нюх так, правдиво-неправдиво. Стосовно нюху, смаку і, знаєте, знань у галузі фармакогнозії, мені здається, що це цілком, ймовірно, може бути правдою. Тобто, огірки та капуста, які містять антиоксиданти, є ефективним захистом від важких форм ковід. Так, вони, як було сказано у твоїй новині, зменшують ризик смерті від COVID-19. А ми знаємо, що
Дуже небезпечним є збудник коронавірусу, саме SARS-CoV-2, для людей, які страждають якимись хронічними недугами чи ще якимись супутніми хворобами. Для них рівень смертності надзвичайно великий. Тому в цій тенденції можна вважати, що дійсно, мені здається, думаємо, це правда. Ми думаємо, що це правда. Ну, давай окей, далі. Цю вашу відповідь я приймаю, можемо рухатись далі, так? Але ми ще можемо потім змінити. Ну, я знаєш, чому мені здається, що це правда? Я просто згадую шкільні роки, та ти там вже моїм однокласницям говорили, що капуста взагалі дуже крута штука. Особливо в перехідний вік, вони її їли. Дівчатам треба їсти, так? Всі ми її їли, давайте далі. Ну що ж, наступна новина з США. Саме там виставили на продаж квартиру, у вартість якої входять, увага, довічні поставки пива. Вартість всього цього майна, вартість житла складає всього-навсього 100 тисяч доларів. І новий господар буде регулярно отримувати безкінечні запаси хмільного напою чеського виробника. А за однієї умови, що ніколи не робитиме в квартирі ремонт. Ой, різні бувають квартири, я думаю, що це правда. Не знаю, зачекайте, у мене трішечки слини набралося просто. Апетит розгулявся від почуто. Ну, по-перше, всього 100 тисяч доларів. Це якась занадто мізерна ціна для квартири. Чому? У нас пиво. Так, поставки так, пива довічні. Довічні поставки пива. Бодю, в Україні інколи квартири коштують захмарні ціни. Але більше навіть, разом ніж, з тим, біля 100 тисяч доларів. Є умова, що ніколи не змінювати ремонт. Ну, так позачекай, це ж не... не кладовка якась продається, чи не сарайчик, а дійсно повноцінна квартира. А може нам режисер ефіру ще раз вивести на екран фото? Радіо Максимум говорить. Посилання на Радіо Максимум, не знаю. Ну, я просто заздрю зараз тому щасливчику, який дійсно придбає цю квартиру, у разі, якщо це правда. Але дуже для порівняння хочу почути ще третю новину. Давайте. Окей, рухаємось далі. А наступна новина з Голлівуду, де відомий голлівудський актор Едріан Броуді поглузував з російської вакцини від ковід. Броуді повідомив в Інстаграм, що став добровольцем у випробуваннях російської вакцини від коронавірусу. Але як тільки актор заговорив про побічні ефекти, то відразу перейшов на російську. І сказав, що відчуває себе трохи дивно і думає, що витягнув ослячі вуха. До того ж, привселюдно охрестив вакцину дешевкою. Ну... Ой, слухай, ти нам сьогодні зробила справжній цунг-цван, хочу тобі сказати, таку безвихідну ситуацію, тому що ну давно я так не був спантеличений, я навіть не знаю, як вибратися з цих... А я старалася, всі вихідні надихалася. Де ж та правда схована і де той фейт, який нам треба цим кулаком правди, знаєте, розбити? Ну що, Саш, ти готовий розбивати фейкові новини? Мені здається, що таке міг Едріан... Броуді щось таке утнути. А потім Тоні каже, фейку тут немає. Зважаючи на його. Була зарита собака, що фейку тут немає. Ну, не знаю, не знаю. Ну, нехай буде, знаєш, Тоню, що занадто ласий шматочок, квартира за 100 тисяч доларів всього і з довічним пивом. З довічним пивом. Так, мені здається, що саме це, що це саме ось ця фейкова новина. Якась тут, є камінь, підводна течія. Ну, я не знаю, мені здається, що пиво таке могло продаватись в такому, такій ціні. Те, що цей актор сказав таке, теж могло бути. Я не знаю, хочу сіслатися хіба що на капусту. Ну, тому що в ці дві новини мені більш віриться, ніж в лікування капусти від ковід, хоча спершу я була за це. Так, то ти думаєш, що все-таки фейк капустяний, так? Капустяний фейк. Капустяний фейк. Де знайти? Або, можливо, розумієш, можливо, там просто якась... А ну, давайте ще раз глянемо. Збільшило споживання твоїх огірків та капусти, зменшує ризик смерті від ковід. Ну, а взагалі це... Можливо, тут чиї, просто чиї, якась... Чиї ці дані, Тоні? Чиї це дослідження? Збруч. Видання. Видання Збруч. А на кого він посилається? Якийсь науково-дослідний центр проводив дослідження? Так, проводили вчені. Чи є якась доказова база мається на увазі? Сьогодні неспросте завдання, я сподіваюся. Мають бути доклінічні випробування, капусти і огірків, зокрема. Ну, для того, щоб робити такі висновки, друзі. Мені здається, от логічно подумати. Випробування були, дослідження проводилися у різних країнах. Я ж кажу, в Німеччині, в Південній Кореї, в Швейцарії.
Я ж зачитувала, що саме в тих країнах, де користується популярністю капуста, то ось якраз я просто пам'ятаю, ось це ще як я робила стоп фейк, цей кулак правди, то я пам'ятаю, що була одна фейкова новина про те, що проводив Манчестерський університет дослідження про те, що високі чоловіки більш заражаються на ковід, але там була власна справа в тім, що вони лише виставили цю новину, але вони не проводили ці дослідження. Тому все ж таки я ссилаюсь на капусту, щось там не так. Ну все, мені вже просто не терпиться дізнатися, чи насправді в капусті можна знайти не лише дітей, але й фейки. Давай розбиратися, Тоні. Давайте розпочнемо з тієї новини, яка потрапила в наше сито об'єктивності і була охрещена фейком несправедливо. Ця інформація стосувалася квартири із пивом. Адже справді квартира ця продається. Довічні поставки пива обіцяє чеська пивна компанія, а за єдиною умовою, що власник, новий власник обіцяє там ніколи не робити ремонт. Справа в тому, що вся квартира, так як ми говорили, дизайнерським могла б бути облицьована монетами, то в даному випадку вона вся повністю облицьована бляшанками з пива. Ага, так, дійсно. Я навіть не побачив це з першого разу. Вона просто пофарбована, так? Чи це Ну, зрозуміло, не було грошей на шпалери. Це пивні бляшанки, так. І так виглядає облицьована кожна кімната цієї квартири. І ясна річ, що не кожна людина погодиться жити в такій квартирі, і не кожна людина погодиться пообіцяти не виконувати там в жодному разі ремонт, тому ось квартира холостяка. Заохотили власника пивом. Хай же рибкою більше заохотили. Пиво. Якщо пиво, то вже і рибку. Але хай я підвожили. Думаю, що пивомани, а як в світі достатньо, тому що найлегше присідають саме на пивний алкоголізм. Я на чайок присіла. Організми, так, чоловіків, зокрема. Тому ось така ситуація. А що стосується новини, яка потребує спростування? Так, справа в тім, що ти виявилася правою, Богдана, адже науковці дійсно досліджували залежність між вживанням овочів, тобто капусти і огірків, як ти зазначав, Саш, і рівнем смертності від ковід. Але вони не стверджують, що капуста або огірки вбивають коронавірус або допомагають пережити хворобу в легкій формі. Не стверджують. Радше йдеться про здорове харчування в цілому, яке позитивно впливає на імунітет. І отримані дані лише підкріплюють гіпотезу про те, що вживання антиоксидантних продуктів, які впливають на інсулінорезистентність, можливо, зменшує важкість перебігу ковід. Я в цей момент уявила, як той зараз наминав капусту, і тут такий випадає ложка. Дане дослідження опубліковане на препринтному, тобто перед виходом. Думаю, тут у нас і Саша, і Богдана добре знають англійську. Препринтному сайті, тобто ще не пройшло наукового рецензування. Тобто дослідження проводилось, певні висновки є загального впливу на імунітет, але рецензування не відбулося і остаточно крапка в цьому питанні не поставлена, хоча велика кількість ЗМІ цю крапочку поставили там самостійно. Власне, що варто було довести, що іноді навіть в якихось деталях криється якась неправда. І варто звертати увагу на всі детальки, на кожну якусь там, що вказано, що не вказано. Тому що не біжіть одразу їсти капусту, як тільки прочитали заголовки. Дочитайте до кінця та розберіться. Про детальки заговорила Богдана. Ми хочемо вкотре наголосити на тому, що і вам потрібно вдаватися ці деталі, дорогі друзі. Дякуємо тобі, Тоню, що доклала таких зусиль для того, аби знайти такі новини. Сьогодні що навіть заплутала, знаєте, нас вела нас так професійно в оману. Насправді живемо в такий час, живемо в такій атмосфері, що є люди, є засоби масової інформації, які умисно хочуть вести нас з вами, дорогі друзі, в оману. Тому вчіться разом з нами розпізнавати ці фейки, розбирати усі ці деталі, знаєте, роздівати цю капустинку по усіх, знімати усі листочки, аби дійсно дізнатися, що не лише, як я вже сказав, дітей у капусті знаходять, а також і фейки. А про дітей я сказав недаремно, адже інколи говоримо, що та що ж його наказувати, він же зовсім дитина, що з нього візьмеш? Хотіли поговорити зі спеціалістом, а саме з юристом,
Яка міра відповідальності неповнолітніх перед законом? Зокрема, про це розповідав Андрій Олійник. Послухаємо його рецензію. Давайте поговоримо з вами про таке питання, як наші дітки, вони рано чи пізно дорослішують, і в них настає відповідальність за свої дії. Або ж ми, як батьки, повинні відповідати за дії, які вчиняють наші дітки. Зокрема, ми всі повинні знати, що саме лише з 14-річного віку наступає кримінальна відповідальність. Однак не за всі злочини, а лише більш такі тяжкі, як зґвалтування, нанесення дуже таких тяжких тілесних пошкоджень або умисне вбивство. Єдине в такому випадку з 14 років вже можливо кримінальна відповідальність і неповнолітня особа буде нести самостійну відповідальність. До 14-літнього віку фактично батьки відповідають за своїх дітей. І якщо ваше чадо щось чудило або нанесло якусь матеріальну шкоду, то ви, як батьки, будете відшкодовувати потерпілому грошове відшкодування. З 16-річного віку наступає адміністративна відповідальність. І фактично на підлітка вже можна накласти адміністративний штраф, стягнення. Якщо ж все ж таки підліток не працює, то фактично і кошти він сам за себе самостійно заплатити не може. Однак в такому випадку суд може застосувати або орган, який має право застосовувати санкцію, накласти на підлітка відповідальність у вигляді відпрацювання або ж якісь понадурочні роботи виконувати. Так само і сьогодні, якщо все ж таки у дитини немає коштів і спонукати для того, щоб він сам за себе заплатив, якщо він не працює, то все ж таки держава зобов'язує здійснювати певні заходи для відпрацювання своєї вини. З 18-річного віку починається вже повністю кримінальна і адміністративна відповідальність. Крім того, ми повинні знати, що якщо і до дітей застосовуються певні санкції, певна відповідальність, то все ж таки вона є пом'якшуюча. Ми не можемо в ніякому мірі застосувати до дитини жорстке покарання, якщо все ж таки він розкаюється. Якщо батьки сприяють тому, що дитина йде на гарний шлях виправляється і свої дії розуміє, що вони наносять шкод суспільству. Крім того, я б дуже радив батькам пояснити, що таке дрібне хуліганство. Адже кожен з нас знає, що саме за хуліганські дії можна нести відповідальність. То саме нецензурна лайка або ж псування, можливо, там в громадських місцях лавочок або ж зупинки муніципального транспорту. Це також є дрібним хуліганством і безпосередньо сама дитина за свої дії може нести відповідальність. Зокрема, 16-річного віку можливо навіть застосувати один рік позбавлення волі. І це ваша дитина буде відбувати покарання в колонії фактично і усвідомлювати те, що все ж таки вона таке здійснила шкоду. Тому дуже радив би, як коли ваші дітки підростають, пояснити їм, що є та відповідальність, за яку певна межа настає, і все ж таки суворе йде покарання. Саме коли ми пояснимо, коли ми зможемо пояснити з допомогою своїх друзів, які, можливо, працюють в органах, то все ж таки зможемо виховати краще і зрозуміліше суспільство. Розмовляйте, дорогі батьки, із своїми дітьми, пояснюйте їм, що правильно, що неправильно, що за все іде відповідальність. Адже їхнє майбутнє може бути у ваших руках, і що за всі правопорушення доводиться так чи інакше платити, чи то позбавленням волі, чи то штрафами. А от як точно не можна платити, то це харчами. Але такі випадки теж бувають. Хочу розповісти вам те, що сталося на Київщині. Жінка-водій намагалась підкупити поліцейських вином і смаженим м'ясом. У Києві патрульні затримали жінку-водія з ознаками сп'яніння, яка намагалась ще й втекти від них. Про це повідомляє патрульна поліція Києва у Фейсбук. Патрульні звернули увагу на автомобіль, який під час маневру наїхав на бордюрний камінь, а потім невпевнено продовжив рух. За кермом позашляховика знаходилася жінка. Під час спілкування патрульні помітили у неї власні ознаки алкогольного сп'яніння. І можемо зараз глянути відео, як вони її затримали. Чи чому ви не зупинялись? Я взагалі не подумала, чому ви не зупинялися. Коли за вами їде автомобіль, в нього включений проблисковий маячок червоного та синього кольору, вам потрібно зразу зупинятись. Приймати праворуч та зупинятись. В правилах дорожнього руху це написано. Що вам показати? Де написано?
пісня, що ти повинна зупиняти. Ви як водій, ви зобов'язані це знати. Я повинна прийняти право. Так. Я та зупинитись. Я могла прийняти право, і я зупинилась. Добре, я вас почую. Прийняла право, ви в мене... Посвідчення водія, будь ласка, ваше, та документи на автомобіль. Ну і це було неважко зрозуміти, що вона була в стані сп'яніння, тому що ледь балькотіла своїм ротом вона. Ти знаєш, Богдана, я все очікував, що після запитання поліціянта, чому ви не зупинилися? Я їла м'ясо. Вона скаже, просто у мене п'яна подруга, я її везу в багаж. Ні, тут як це вже було в якійсь новині. Так, а що з м'ясом? Де м'ясо? Слухайте далі. Інспектор, власне, це була заплутана історія. Інспектори запропонували їй пройти огляд на стан сп'яніння на місці, на що вона спочатку погодилась. А доки вона дала свої документи правоохоронцям, коли ж патрульні вдалися до пошуків свідків, жінка раптово почала тікати. І переслідування тривало недовго. Втікачка заїхала, як не дивно, в підземний паркінг, де її наздогнав автопатруль. А вона на автомобілі почала тікати? Не пішки. Не пішки, я думаю, на автомобілі. Просто на підборах дуже важко тікати, далеко не втіче, а тут на колесах. Ну, власне, через те, що вона ще й втікала, правоохоронцям довелося затримати жінку і надіти аж кайданки. Від проходження огляду жінка вже вдруге відмовилась, мотивуючи відмову тим, що свідки їй не подобаються. Це вже... достатньо, по-жіночому. Достатньо звичні аргументи, як так. Для жінки. І вже у відділку порушниця намагалась підкупити копів незвичайним способом. Ну і як саме, зараз можемо теж переглянути. Поїхала до мене додому. Я вас пригощу. У мене, правда, немає ще кухні, тому що вона йде. Але ми купимо м'яс, посмажимо класно, я вас пригощу вином. І я вам розкажу, як зробити так, щоб ці хлопці бачили вас справжню жінку. Не купилися на м'ясо і на вино поліцейські, виконали свою роботу. А так гостинно припрошувала. Це скорочена версія відео. Насправді вона там з ними і сварилася різними мовами і показувала знання в англійській, німецькій і інших мовах. Ось, все ж таки не купились, і на жінку складено протокол вже, який раз говорю про цю 130 статтею, за що їй загрожує штраф у розмірі 600 неоподаткованих мінімумів та рік позбавлення права водити транспортним засобом. Ось так, м'ясом це не вдалося. Скільки м'яса і вина можна накупити на такі гроші? 600 неоподаткованих мінімумів. Ну, за це тепер буде мати чим займатися, часу стало більше. Так. Можна знаходитися вдома, жарити м'ясо і навіть робити домашнє вино. Насправді від жартів часу стало більше, але мотивації сідати в нетверезому стані за кермо, я переконаний, що стало менше набагато, як у цієї панянки, так і в тих, хто цю новину зараз слухає. Ну і разом з тим ми будемо знати з вами різні статті тепер. Будемо трішечки не лише за допомогою Андрія Олійника обґрунтовані юридично, а ще і з новин будемо дізнаватися, що за що, яке покарання несе і за якою статтею це йдеться. Те, що поліція почала виставляти такі відео, схоже, у себе на Facebook-сторінці, мені здається, завдає такого сорому учасникам цих відео. Але обличчя не показують. Якось тим я не думаю, менше. Що вона, її рідні, її друзі прекрасно знають, про кого йдеться. І оцінили її самовпевненість, тому що я думаю, що досить самовпевнена жінка з високим рівнем самооцінки могла припустити собі, що ось якщо я запрошую, як це поліція може не погодитися поїхати до мене у гості. Проте самооцінка насправді далеко не у всіх є здоровою, тому що низька самооцінка, як і висока самооцінка, це відхилення. І це відхилення неабияк спричиняє вплив на наше повсякденне життя, на наші успіхи, на наші стосунки з друзями і з нашими коханими. І про те, як підняти свою самооцінку, просто зараз розповість коуч, психологиня Тетяна Нікіфорова. Добрый день, девушки! Любимая наша тема – как повысить самооценку. Разберем, что такое самооценка, как я сам себя оцениваю. Это чувство, это ощущение значимости себя. Я важный, я достоин, я себя люблю.
Очень коротко и очень просто можно формировать свою высокую, ключевое слово, адекватную и стабильную самооценку. Если я себя люблю, а самооценка – это любовь к себе, то делаю только то, что люблю, не делаю то, чего не люблю, общаюсь с людьми, которых люблю, и стараюсь игнорировать людей, которые не любят меня. Все достаточно просто. А с чего же начать формировать эту самооценку? Первое и основное – проявление уважения к себе. Если я себя уважаю, как я сейчас буду себя вести? Если я себя уважаю, я буду нервничать, переживать. Если я себя уважаю, я буду себя критиковать, я буду себя осуждать, или я буду себя поддерживать и хвалить. Так вот, высокая адекватная самооценка – это стойкое положительное отношение к себе. Я человек хороший, я отношусь к себе хорошо, мне внутри хорошо, я испытываю удовольствие, наслаждение, радость и кайф, и, соответственно, дарю это другим. К большому сожалению, главный миф о самооценке – это то, что мы думаем, что самооценка наша связана с достижениями и результатами. Это плавающая, друзья, самооценка. Вы либо себя любите безусловно, без условий, либо квадратно-гнездовым методом. Формируйте самооценку. Любіть себе, не лише жінки, а й чоловіки, адже і перш за все, із любові до себе ви притягуєте любов усього навколишнього світу. І дійсно варто собі говорити, що я хороша людина, я достойна всього найкращого. Але головне не говорити, що ви хороша людина, якщо ви щось накоїли. Тоді себе трошечки посваріть. Якщо ви погана людина, не говоріть, що ви хороша. Ну, насправді, знаєш, поганих людей не буває. Згоден з тобою на всі 100%. Знаєш, дійсно, ти правильно зауважила, що така універсальна порада від психологині Тетяни Нікіфорової, не лише жінкам, а й чоловікам, усім абсолютно, займатися таким аутотренінгом, говорити собі ось такі речі, піднімати таким чином свою самооцінку, але будьте, знаєте, уважні, коли це робите, тому що якщо підете кудись у вбиральню, будете перед дзеркалом стояти і говорити «хороший» чи «хороша», «прекрасний», в мобільний репортер. Ваша друга половинка просто там з кімнати, з ким ти там спілкуєшся, хто це такий хороший в тебе, прекрасний і чарівний. Так що будьте уважні, друзі. Ну, дійсно, дуже вагомі поради. І ми надіємося, що ви, і навіть ті люди, які потребували такої поради, насправді з посмішкою все сприймете, тому що ваша оцінка і самооцінка, в першу чергу, на достатньому рівні. А зараз хочемо поговорити про тих людей, які надзвичайно дійсно були самовпевнені. Самовпевнені, певно, у своїх силах і силах з фізичної точки зору, в першу чергу. Справа в тому, що відділ комунікації Головного управління Національної поліції у Вінницькій області зазначають, що 23 вересня у Калинівському районі між діючим депутатом Калинівської районної ради, який балотується до Калинівської об'єднаної територіальної громади, депутатом Вінницької обласної ради та кандидатом в депутати обласної ради... Сталися дебати? Так, сталися, так би мовити, фізичні дебати. Між ними виник конфлікт, який за попередньою інформацією пов'язаний з виборчою кампанією. Зокрема, люди, які мали би переконувати словом, так? Так. Переконували не лише словом, а й ділом. Тільки не тим ділом, яким треба. Дуже впевнено. Зокрема, до поліції звернувся 52-річний депутат Калинівської райради, імені не розголошують, та повідомив, що о 18:00 на територію його домогосподарства приїхав діючий депутат Вінницької облради з кандидатом в депутати обласної ради. Під час спілкування між ними виник конфлікт, пов'язаний з виборчою кампанією, під час якого 40-річний кандидат в депутати Вінницької обласної ради наніс заявнику удар головою. У відповідь потерпілий пошкодив, як зазначається, автомобіль свого кривдника – Toyota Land Cruiser.
Про це йдеться у повідомленні Нацполіції. У поліції також додали, що свідком цієї події став працівник потерпілого. Він втрутився в ситуацію та допоміг припинити ці протиправні дії, рефері, здійснивши постріл, але постріл вгору, попереджувальний з пристрою для відстрілу гумових куль. Потерпілого з закритою черепно-мозковою травмою госпіталізували, правопорушника затримали у процесуальному порядку, а пошкоджений автомобіль розмістили на арешт-майданчик. Оце так дебати насправді. Така репутація у кандидата до обласної ради. Ну, насправді... Підмочив. Не таким чином, мені здається, потрібно переконувати, взагалі, здобувати виборчі голоси, тому що все ж таки якимось хорошими, позитивними речами притягується до вас як і карма хороша, так і виборчі голоси. Ну, я думаю, що, знаєте, на виборчих округах виборці дуже хочуть, аби їхній представник у міські ради, зокрема, у усі виборні установи, кому вони делегують свої повноваження, дуже хочуть, аби їхній кандидат був бойовий, друзі, аби добивався тих вирішення тих проблем і питань, тих питань і проблем, які вони ініціюють, але дійсно, друзі, не кулаками, не виключно добивався, а досягав. Так, але виключно у правовому ось полі. Ось так будемо говорити. Досягайте, а не добувайтеся кулаками і з розумом трішки. Не знайшов аргументів. Це той момент, коли закінчилися слова. Ну і аргументи, аргументовані новини з безлічю слів, синонімів, антонімів, фразеологізмів і всього решти ви знайдете у грамотних, грамотно складених новинах нашого телеканалу Newsroom. Гарненько попрацював, аби ви володіли актуальною інформацією про наше з вами сьогодення. Дорога на Гонти тепер наче злітна смуга. Побудували шлях з нуля. Почали минулоріч. Нині на проїжджій частині дві смуги, окремий тротуар для пішоходів. Свою частину мають і велосипедисти. І ті задоволені. Звісно, стало краще. Це ж є, хоча б тепер можна їхати. Наразі тут оновлюють освітлення самої вулиці. Старі ліхтарі замінюють на світлодіодні. Вже встановили 87 опор. Відповідно, стільки ж світильників. Вигода очевидна. Вони споживають електроенергії на 30% менше, а світла дають більше. Світлодіодні ліхтарі встановлюють на 5 вінницьких вулицях. Це будуть порядка 907 світильників по місту. Це вулиця Соборна, вулиця Пирогова, Хмельницьке шосе, Келіцьке і частково Барське шосе. У планах з'єднати вулицю Гонти з енергетичною. А це вже вулиця Зурінського. Тутешні мешканці пригадують, було не пройти, не проїхати навіть велосипедом, поки комунальники не навели лад. Гарантійний термін такого покриття у нас загалом 10 років. Якщо буде будь-які недоліки, да, то гарантійні умови дозволяють нам витребувати від підрядної організації усунути ці недоліки. І в нас взагалі в міській раді пріоритет пішохідний рух. Проблемні зони ставлять на облік. Дійшла черга і до вулиці Некрасова. Зараз тут кипить робота. Комунальники облаштовують тротуар. Старі бордюри знімають, нові ставлять. А вже потім свіжий асфальт. Людям оновлення до вподоби. Вже знають, як буде далі. Ну, задоволені, що, по крайній мірі, ми не будемо вже ходити по калюжам. Дітки можуть спокійно добратися до школи без оцих перескакувань з місця на місце. Де взагалі все гарно буде, щоб де гарно в місті. Місто повинно бути гарним, тому що ми його любимо. Остання сесія міської ради розпочалась з приємного – привітання родин, в яких з'явилися малюки у День міста – 12 вересня. Цьогоріч це 8 хлопчиків та одна дівчинка. Традиційно батьки особисто приходили до сесійної зали за вітаннями та дитячими візочками. Однак пандемія внесла свої корективи, тож подарунки їм доставили додому, а привітали дистанційно. Багато людей, які працюють для того, щоб наше місто було комфортним для проживання для всіх вінничан. І в тому числі для наших маленьких, молодих вінничан. Я вітаю від імені всього депутатського корпусу, всієї територіальної громади міста Вінниці, батьків з такою чудовою подією в їхніх сім'ях. І хочу побажати, щоб ваші діти жили здорові, щасливі, справжніми патріотами нашого міста і нашої держави. Ну і
для вас ще одну новину, цього разу вже не з Вінниччини, а з Хельсінкі. В аеропорту в Хельсінкі собаки виявлятимуть інфікованих на COVID-19 пасажирів. До такої роботи тварин готували кілька місяців. Ще кілька тижнів знадобиться, аби вони призвичаїлися до литовища. Це нічого собі, на нюх чи я? На нюх! Якби тут сидів Женя Варєнніков, він би сказав «нались», не «на нюх». Трішечки полижуть і зрозуміють, інфікований чи ні. Зараз доведеться пояснювати жарти, тому що, можливо, не всі пам'ятають саме той ефір «Світанку», коли... Тоню, я тебе переконаю. Тоню, я тебе переконаю і запевню, що не потрібно нічого пояснювати, тому що не в одному ефірі Женя розповідав про свої пристрасті. Треба відстояти честь свого чоловіка. Звісно, звісно. Давай до собак. Честь сімейства, так от, попри все. Процедура буде досить простою. Працівники аеропорту даватимуть пасажирам спеціальну серветку, якою треба буде потерти шию та обличчя, а потім цю серветку кластимуть в спеціальну коробочку і даватимуть нюхати собаці. Угу. Фіни вірять, що чотирилапі суттєво допоможуть запобігти подальшому поширенню інфекції. Щоправда, суто на нюх тварин усе ж таки не покладатимуться. І пасажирам, яких пес все-таки запідозрив, їм доведеться здавати відповідні тести. Ну, цікаво, насправді, не лише на нюх, але мені цікаво, чи, напевно, що у хворих на коронавірус якось змінюється специфічний запах, якісь феромони. Якщо вони тренували цих собак, то, відповідно, вони до того досліджували те, напевно, що чи змінюється запах, чи якісь там формати у організмі. У якої є температура, якось, не знаю, пітніє, mm-hmm. чи що, озноб якось впливає на виділення секреції секретних залоз. Ну, зрозуміло, що безслідно хвороба у людей не проходить, абсолютно будь-яка, і, зокрема, і COVID-19 також. І факт залишається очевидним той, що собаки абсолютно в різноманітних галузях, зокрема, і в правоохоронних органах служать, працюють, і в прикордонних військах також працюють, несуть службу, і справно виконують свою роботу, тому що знаємо, наскільки їхній нюх допомагає виявляти різноманітні речі від вибухівок до наркотиків навіть. І я переконаний, що і це буде продуктивним. А також. Чи знали ви, що застосовуються у подібній справі не лише собаки, але й пацюки? Ні. А я знайшла інформацію про те, що величезний пацюк на днями отримав золоту медаль за те, що він знайшов близько 35 вибухівок. Нічого собі. Угу. Так, і реально його нагородили, тому що... Це пацюк рекордсмен, я вам скажу. Напевно, що його занесуть. А теж на нюх, чи як він це... Ну, відповідно, так, а яким вже чином? Нюхук. Чи щось таке. Це я веду до того, що... Мені цікаво, як, знаєте, собака буде розповідати, що саме ця людина хвора на... як сказала, з підозрою на коронавірус. Це така собі собака підозрювака. Що собака підозрювака, а не пацюк, все-таки буде обнюхувати пасажирів, правда? Вона понюхає, подивиться примруженими оченятами, і всі зрозуміють, що потрібно ще цьому громадянину зробити ІФА-тест або ПЛР в підтвердження, чи він хворий, чи здоровий. Якщо і собаки ці виявляться дійсно такими спритними у виявленні ковіду, то й вони стануть рекордсменами. А хочеться розказати вам ще про одного рекордсмена тим часом, про 6-річного малюка, який став на 6-місячного, перепрошую, малюка, який став на водній лижі і побив світовий рекорд. Займатися спортом з пелюшок батьки маленького американця Річа Кейсі Хамфаріса, які поставили його, власне, на ці води, починають з малку. І вони, йому було 6 місяців і 4 дні, коли він, власне, став. Кадри, на яких малюк розсікає прозорі куди води. Куди став, будь я на водні лижі. На водні лижі. Так. Ну, Богдана сказала на води, але мала на увазі на лижі. Я не зрозуміла, в чому справа. Я просто зацікавилася ім'ям, аби правильно прочитати. Власне, в Юті поставили його батьки на озеро, на водні лижі, і кадри ці були опубліковані в інстаграм-сторінці із написом. На свій 6-місячний день народження катався на водних лижах.
Оце так справа. Ось світлина, власне, з цього. І батьки прикріпили до публікації хештег World Record. І маленький американець дійсно побив світовий рекорд, ставши наймолодшим водним лижником на планеті. І до юного американця, як уточнила газета The New York Post, світовий рекорд встановила уродженка Флориди Зайла Сент-Онджей. У 2016 році вона прокаталась на водних лижах у віці 6 місяців і 27 днів. Власне, що для мене було подивом, тому що я думала, що це перший хлопчик, хто вставав у такому. І коли я шукала інформацію, хто ж до того був рекордсменом. Це настільки небезпечно, він же взагалі стояти, мабуть, не вміє. Як його туди поставили? Прив'язали якимось чином? Ось, власне, і коментарі розділились. У коментарях було багато користувачів Річа, це його батька, власне, хто позитивно висловувався з приводу досягнення малюка, але в той же час були і ті, хто розкритикували батьків за безпечність. Але судячи з хроніки, у створеному його батьками акаунтів, Річ живе цікавим життям. Він уже покатався на черепасі. Подивіться, побачив красу американських національних парків і познайомився навіть із кіньми. Ну, а поперед, до того була черепаха. До того була черепаха, Сашенька, неуважний. Ну, власне, кажуть, що живе хорошим життям малюк і в свій шестимісячний такий маленький ювілей поборов нові вершини і ще став рекордсменом. Чи добре це, чи погано, не нам вирішувати. Головне, аби малюку було на користь. Ну, знаєш, Так, кажи. Кажи. Бо мені цікаво, що ти. Мені цікаво, що ти. Я хочу сказати, що це напрочуд небезпечно. І ведучи акаунт малюкові, популяризуючи його на увесь світ, створюючи йому славу, якої малюку зовсім не потрібно станом на зараз, бо він навіть не усвідомлює. А вони наражають його на серйозну небезпеку. Ну, я знаю навіть, про що ти хочеш сказати і до чого ти хочеш піднести. Про яку небезпеку, так, але перед цим я хочу теж дійсно зізнатися просто, що ти декілька, теж ставав на декілька лижі днів. Ні, насправді це, якби ця новина була у рубриці «Кулак правди», ми дізнавалися, чи це фейк, чи ти правда. Ти б не повірив? Я би повірив 100%, тому що я захоплююся зимою кататися на сноуборді. І час від часу, коли є можливість потрапити на якийсь гірськолижний курорт, то я бачив, що навіть у трирічному віці ставлять дітей на лижі чи на борт, і вони абсолютно, знаєш, ну, професійно, я не знаю, можливо, занадто вже показано. Слухай, ну, трирічний вік – це вже малюк, як мінімум, так? Два рочки протопав ну, ножками, розумієш? А тут 6 місяців. Далекувато до повноліття, так? Далекувато. Але насправді я признаюся, що я бачив це відео, бачив акаунт малюка в Інстаграм, і дивився, що дійсно дитина без будь-якої страховки це робить. І тато так просто завбачливо тримає позаду нього ручку, аби він не впав, але на такій швидкості. А мама тихо плаче десь в сторонці. А мама сидить, знімає на відео. Ну, все-таки про небезпеку, Тоню, ти почала говорити, то, в принципі, про це, думаю, варто і завершити. А так, не завершити, а продовжити, тому що на черзі у нас рубрика «Думки вінничан», і цього разу ми поставили питання на розгляд вінницької громади стосовно того, як вони ставляться до небезпечних ситуацій, які трапляються на дорогах, в результаті яких гинуть люди. А власне, цікаве в той момент. В Україні наразі зареєстрований законопроєкт стосовно того, аби у водійських посвідченнях вносити вже позначка щодо згоди або не згоди людини в разі її смерті під час ДТП на трансплантацію органів. Дізнавшись про цю новину, ми зрозуміли, що оцінювати також її можна абсолютно двояко і мати на неї різний погляд протилежний. І нас зацікавило те, що думають з цього приводу вінничани, чи згодні вони піти на такий крок. Я считаю, что вот надо органы свои давать людям, которые этого потребуют. Если ну, человек уже все, пошел на тот свет, почему бы не использовать его лишнюю почку? Да, если людина нема шансів на життя і вона може спасти чуже життя, то це насправді дуже правильно. Якщо брати з точки зору моральності, дійсно, людини нема шансів на транспортування, на життя, і це спасає життя іншої людини позитивно. Якщо в плані зловживання якихось службових становищ, заробляння коштів на цьому, недобросовісних
працівників і там продажу і так далі. От то негативно. Якщо це комусь спасе життя, це набагато. Ну, якщо людина, наприклад, згодна на це, то чого ні? Ну, тобто я не бачу в цьому ніякої проблеми взагалі. Тобто, якщо людина згодна, наприклад, ну, різні бувають ситуації, якщо так сталося, що людина померла, але вона може після того допомогти своїми органами, там. Чому ні? Це взагалі світова європейська практика, коли люди, особливо ДТП, при смерті внаслідок ДТП, дають свою згоду на трансплантацію органів. Це може бути дуже корисним для когось, хто потребує цього, і вкрай необхідно це людині може бути. Молода особа дійсно потрапляє в те саме ДТП. Вона вже розуміє, там її родичі, що нічим зарадити не можна, а комусь це врятує життя. Ситуації бувають різні на дорогах. Якщо це то вимагає дуже, так сказати, терміново, то я за це, але все одно треба згоду родичів. Як не крути, треба згоду родичів. Я підтримую цей законопроект, але є ж, як завжди, є ж багато, так сказати, нюансів, які потребують глобального обмислення, і так, щоб збухти-барахти. Насправді, такий законопроект може дати можливість комусь отримати другий шанс, адже багато хто бореться зараз за здоров'я, за своє власне життя і дійсно цього потребує. А взагалі, варто страхувати своє життя, як мені здається, і мати завжди якусь, так би мовити, подушку, на яку можна розраховувати у разі того чи іншого якогось лиха чи хвороби. Принаймні, так, або ж родина в результаті смерті зможе на це розраховувати. Особливо це страшно в тих ситуаціях, коли гине годувальник. Насправді, дійсно, дуже непроста тематика для обговорення, але варто пам'ятати, що усі ми смертні, якби це страшно не звучало, усі ходимо на землі під Господом, і ми не знаємо, що буде. Знаємо, що було вчора, знаємо, що відбувається з нами сьогодні, але ніхто не знає, що буде з нами завтра. І навіть ось такі страшні теми варто теж обговорювати. Друзі, знаєте, про страх хочеться поговорити абсолютно з різних сторін. Недаремно говорять, що краса це страшна сила. Давай краще про красу. Давайте про красу. Зокрема, знаєте, Саш, поруч, тобі не страшно? Поруч з такими красунями, коли сидиш, то аж страшно. Подвійна доза страшної сили. І це правда. Переконуюсь вкотре. Знаєте, аж скромні красуні. Переконався, що дійсно краса страшна сила. Це Саша сказав, що ми красуні. Але хочу про інше поговорити. Сьогодні вже протягом ефіру усі змогли налюбуватися вашою красою. А от вам хочу розповісти, друзі, про красу одного китайського хлопчини. Тому що, до прикладу, не так давно 22-річний хлопець, якого звати Джан, з міста Нінбо, що в Китаї, теж, знаєте, потрапив в таку непросту ситуацію, де на нього чатувала небезпека. Він просто вирішив прийняти душ на орендованій квартирі. І коли він, власне, це робив... Мився. Так, я приймав водні процедури. Дверцята душової несподівано розбилися, як він говорить. В результаті на руках хлопця залишилися серйозні порізи, а лікування йому обійшлося в 9,5 тисяч юанів. Це близько 37 тисяч гривень за нинішнім курсом НБУ. Оце ти прийняв душ. Так. Потерпілий, що в цьому цікаво? Потерпілий дав інтерв'ю тележурналістам регіонального каналу в надії отримати компенсацію від житлового управління. Адже саме вони, на його думку, у цьому винні. Відео з місця події потрапило одразу в популярну китайську соцмережу Weibo. І всього за 24 години, тобто за добу, друзі, відео зібрало більше 50 мільйонів, уявіть собі, 50 мільйонів переглядів за добу. Коментатори, переважна більшість яких були дівчата, одразу почали писати: «Я впевнена, що винне житлове управління». «Цей красунчик точно не винен». «Погляньте, він занадто гарний». Так, насправді вони писали і казали, що як же він може бути винним. Не думаю, що він ставить брехати. «Що такий гарний? Може брехати». Також це не
просто так, не простими, знаєте, коментарами обійшлося під публікацію даного відео у соцмережі. Вони також почали масово заходити на сайт комунальної компанії, де залишали свої обурені відгуки. Керуюча компанія будинку спочатку відмовилася брати на себе відповідальність, так би мовити, ну вибачте, за те, що робить людина в душі. Ми не відповідаємо. Що там борса все тими ліктями, так? І, в принципі, вони посилалися на відсутність якихось доказів їх провини. Однак, коли відео набуло такої популярності, а панянки почали погрожувати, заблокувати роботу сайту, комунальники погодилися покрити частину медичних витрат Джана. Так би мовити, щоб ще у них чого доброго не розбилося, знаєте? Оце так, дівчата заступилися за хлопчину і дійсно допомогли йому отримати компенсацію. Це те, що я вам обіцяв на початку ефіру розповісти. Жіноча сила страшна. Це не краса, не краса. Жіноча сила також страшна. Краса, говорячи, що врятує світ, у даному випадку краса врятувала гаманець Джана, знаєте. Він отримав компенсацію за лікування, але втім хлопчина стверджує, що він не очікував такої реакції. За його словами, я вважаю, що це вже занадто. Скромний. Я всього лише хотів відстояти свої права. І знаєте, ось так поправив чуба, щоб дівчата взагалі втратили свідомість. Мабуть, що це занадто під тиском своєї friendly girl, мабуть. Тому чого б це хлопець вирішував, що це занадто? Ой, ну як вам така новина, друзі, мої чарівні співведучі, на завершення ефіру? Я маю ще одну новину, то скажи, Тонечка. А хотіла зауважити, що колись минулого сезону давала інформацію стосовно того, як сприймають люди красивих людей. Так ситуація наступна, що красунчикам, ті, які знаходяться саме у ролі підсудних, судді дійсно вірять більше, і навіть терміни покарання у них можуть бути меншими. Ну, тому спрацьовує це правило, бачите, і з Джаном спрацювало. Але це не означає, що красунчикам зійдуть з рук якісь їхні протиправні дії. Тому насправді не зловживайте, друзі, не зловживайте, пане Джан, своєю красою. Ви знаєте, скільки б двері душу не билися, а все одно справедливість рано чи пізно. Ну, а я сподіваюся, що ви нам довіряєте, адже все, що ми для вас готуємо, це дійсно є правдива інформація, і ви можете довіряти не лише нашій зовнішності, а й тому, що ми говоримо. Нам було приємно з вами провести ці півтори години, наразі ми з вами будемо прощатися. Ну, а я на додаток хочу зазначити, що цінуйте себе, поважайте себе, плекайте свою самооцінку. Безперечно, кожен з вас гарний і найкращий. Вкотре я підсумовую, що мені особисто було надзвичайно приємно провести цих півтори години у такій прекрасній компанії моїх чарівних співведучих. Я переконаний, що і вам, дорогі наші телеглядачі, було надзвичайно приємно, інформативно та корисно провести також з нами цей час. Будемо очікувати вас завтра у тій же порі на тому ж телеканалі. На сьогодні це все. До побачення. Бережіть себе та будьте здорові. Побачимось!